4 квітня. Деталі на 34-му каналі. У студії Лейла Абасова. Кімнати розпусти в нічному клубі «Дніпра». В одному з розважальних закладів правоохоронці викрили місця для тематичних сексуальних ігор. За гроші відвідувачі могли там усамітнитись. Приміщення були відповідно обладнані. До того ж, у клубі проводились еротичні шоу-програми, в яких брали участь гості закладу. Поліцію про це повідомили жителі Дніпра. Під час перевірки факти підтвердились. Причетним загрожує до 5 років за ґратування. Адміністрація зазначеного закладу переслідувала у першу чергу матеріальне збагачення, тобто за участь у таких діях необхідно було сплачувати грошові кошти, які йшли адміністрації. Під час обшуку безпосередньо були виявлені відвідувачі закладу, також були виявлені та вилучені техніка, ноутбуки, мобільні телефони, крім того, були вилучені презервативи. Великий розпродаж, капітальні ремонти та єдині правила благоустрою міста. У Дніпрі завершилась 44-та чергова сесія. Депутати прийняли програму, за якою міським коштом ремонтуватимуть будинки ОСББ. Також ліквідували департамент енергоефективності через неефективність. Його обов'язки та кошти передадуть відділу інноваційного розвитку. На відкриті торги для приватизації виставили десятки об'єктів міського майна. Как можно больше продать городского коммунального имущества на открытых публичных конкурсах предпринимателям, чтобы люди это купили и проводили там, и там свой бизнес. Открывали магазины, сферу услуг, парикмахерские, я не знаю, все, что хочешь. Потому что город не в состоянии справиться с таким количеством имущества, которое приходит в негодность, ветшает. Привести до ладу взялися і всі ремонтні майданчики міста. Тепер будівельники повинні дотримуватись єдиних стандартів. А заміна тротуарної плитки на проспекті Дмитра Єворницького триватиме до осені. Ми маємо утверджений тип заборов, которые будут использоваться как и временное ограждение, так и для ограждения объектов, на которых производится капитальное строительство. И если горожане ходят и видят, что у нас любая яма ограждена какими-то непонятными деревянными или щитами, или огрызками металла, то есть мы планируем в течение там 2-3 месяцев эту ситуацию в городе Днепр исправить. Было принято решение, что восстановление тротуарного покрытия по проспекту Яворницкого и прилегающим улицам будет выполнено за счет коммунальных предприятий благоустрой места и коммунального предприятия управления по контролю за благоустроем места без привлечения средств из бюджета за счет собственных аккумулированных средств, которые эти коммунальные предприятия собирают с несчастных ларечников и владельцев гаражей. Вибух вугільного пилу на одному з металургійних підприємств Кривого Рогу. Поранених евакуювали. Так, рятувальники провели великі навчання в місті. За легендою, на підприємстві виникла пожежа та постраждали люди. А декілька працівників були заблоковані в зруйнованому приміщенні. Для проведення операції залучили 158 рятувальників та 36 одиниць техніки. Із завданнями справились оперативно. Проведення таких навчань, воно, звичайно, надважливе для нас, тому що загін обслуговує дуже складні об'єкти на території держави, не тільки на території Дніпропетровської області. Ці учення призначені для того, щоб ми могли продемонструвати сили і средства, якими ми можемо задействовать при ліквідації можливих аварій. У Марганці 67-річний чоловік загинув на пожежі. Зайнялось вранці в приватному будинку. Коли на виклик приїхали рятувальники, знайшли вже мертвого дідуся в одній з кімнат. Вогонь пошкодив 50 квадратних метрів та знищив майно. Причини пожежі встановлюють. Замість інтернату – малий груповий будинок. Такий зводять для дітей-сиріт у центрі Богданівської громади. У ньому буде 5 спалень, ще вітальня, кухня, обідня зала, комора і пральня. З дітьми працюватимуть вихователі, соціальний педагог і психолог. Інтернат нового формату розрахований на 10-12 дітей. Крім Богданівки, такі малі групові будинки зводять у Петриківці, Раївці і Солоному.
тут вони будуть жити як у сім'ї, пристосовано до сім'ї. Вони будуть навчатися готувати, прибирати, звідси йти в школу, в садок. Ми міняємо інтернатну систему воспитання дітей, лишившихся родителей по каким-то причинам. Вместо закритих інтернатів, вместо страшних дитячих домів, ми строїмо нові малі групові дома. Це абсолютно нове строєння, уютне і комфортне внутрі, схоже на сучасний європейський дитячий садик і благоустроєна територія вокруг з огромним количеством ігрових і спортивних зон. Бавилася і потрапила в пастку. Дніпрі дворічна дитина застрягла між батареєю та стіною в спальній кімнаті. Витягти доньку самостійно мама не змогла. На допомогу викликала рятувальників, аби звільнити маленьку. Заручницю її ніжку змастили соняшниковою олією. Дівчина пережила стрес, але лишилась неушкодженою. І це всі новини у випуску. Наступної о 16:30 наш сайт 34.ua. Залишайтесь деталями.